В ефірі відкритого прес-центру з вами Анна Гребенчук і наразі говоримо про таке. В Україні змінився алгоритм реєстрації та перереєстрації транспортних засобів. Тож у наших гостях Юрій Підопригора, заступник начальника регіонального сервісного центру ГСЦ МВС у Дніпропетровській області. Раді вас бачити. Також сьогодні в наших гостях Аркадій Морохов, заступник директора Дніпропетровського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС. Також вас раді бачити. Добре. Вітаємо. Ну що ж, пане Юрію, з вас почнемо. Вам слово, як змінився в Україні алгоритм реєстрації та перереєстрації транспортних засобів? Так, дійсно, з 14 грудня набули чинності одразу дві постанови Кабінету міністрів, якими внесено зміни до порядку державної реєстрації і перереєстрації транспортних засобів. Це постанови Кабінету міністрів номер 1019 та 1299. Постановою 1019 введено виокремлення експертного дослідження транспортних засобів. Тобто процес огляду транспорту та дослідження, який був раніше, він виведений з процесу реєстрації. З набуттям цих чинності цих постанов власник транспортного засобу у разі необхідності провести дослідження такого транспортного засобу звертається безпосередньо до спеціалістів експертної служби, проводить дослідження, йому видається висновок, який дійсний протягом 10 діб, і після цього він має можливість звернутися до будь-якого сервісного центру МВС і здійснити безпосередню реєстрацію або перереєстрацію транспортних засобів. Слід зазначити, що дослідження, тобто отримати дослідження транспортного засобу проводиться безпосередньо спеціалістами експертної служби, які працюють поряд з сервісними центрами МВС. Отримати талон для проведення дослідження можна як онлайн, так і безпосередньо в терміналах, які знаходяться в сервісних центрах МВС. Також є можливість проведення одразу і дослідження транспортного засобу, і його послідуючу реєстрацію безпосередньо в сервісному центрі. Тобто є така опція, коли можна отримати обидві послуги в один день. Зроблено це насамперед для того, що огляд транспортного засобу – це була єдина послуга, яка не давала надавати послуги з реєстрації, перереєстрації безпосередньо онлайн. Після виокремлення надання цієї послуги можливо буде проводити реєстрацію, перереєстрацію транспортних засобів онлайн за допомогою двох смартфонів або за допомогою двох комп'ютерів. Більш детально на цьому питанні, напевно, зупиниться мій колега. Слід зазначити, що експертне дослідження проводиться тільки обов'язково проведення експертного дослідження у випадках, коли йде перереєстрація з одного власника на іншого, коли здійснюється реєстрація транспортного засобу вперше, який був уживаний і прибув із-за кордону, також коли проводиться відновлення свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу, яке було видано до 1 вересня 2019 року, також у разі перереєстрації після успадкування, якщо свідоцтво про реєстрацію було видано, також до 1 вересня 2019 року. Якщо говорити, чому саме 1 вересня 2019 року? Чому саме 1 вересня 2019 року? Тому що фахівці експертної служби до 1 вересня 2019 року здійснювали фотографування тільки тих транспортних засобів, з якими проводились дослідження. А починаючи з 1 вересня 2019 року, почали також вносити фотографічне зображення тих транспортних засобів, які і оглядались. Тому в базі даних є вже інформація не тільки про вузли і агрегати транспортних засобів, а і їх фотографічне зображення, що сприяє ідентифікації транспортних засобів при послідуючих їх дослідженнях.
Також цими постановами введена можливість отримання електронних документів, тобто електронного посвідчення водія чи електронного свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу. Якщо ми кажемо про сьогоднішній день, то отримуючи в сервісному центрі свідоцтво про реєстрацію на пластиковому бланку, так, є можливість його побачити в додатку «Дія» і потім не використовувати при експлуатації транспортного засобу свідоцтва або посвідчення водія. То починаючи з 14 грудня посвідчення водія або свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу можливо отримувати тільки в електронному вигляді. Тобто, взагалі, наприклад, при обміні посвідчення водія в такому випадку взагалі не треба буде звертатись до сервісного центру. Також, якщо буде проводитись онлайн-перереєстрація транспортного засобу, то також не треба буде звертатись до сервісного центру для отримання цього свідоцтва про реєстрацію. Алгоритм видачі свідоцтва про реєстрацію онлайн і посвідчення водія онлайн, він аналогічний алгоритмам видачі свідоцтва і посвідчень водія на пластиковий бланк. При цьому здійснюються всі необхідні перевірки, всі власники перевіряються за всіми необхідними реєстрами. Відповідна інформація про ці видані свідоцтва і посвідчення водія вноситься в єдиний державний реєстр транспортних засобів і в єдиний державний реєстр МВС відповідно. Тобто ці документи, вони набирають таку ж саму чинність, таку ж саму законну силу, як і пластикові картки, які видаються зараз. Про що хотілося б ще сказати? Власне, є інформація про те, що змінився так розмір вартості збору на обов'язкове державне пенсійне страхування при першій реєстрації легкових автомобілів. Так. Трошки детальніше про це розкажіть. Дійсно, з 1 січня 2023 року змінився розмір вартості збору на обов'язкове державне пенсійне страхування. Розмір збору також залишився для легкових транспортних засобів, які проводять першу державну реєстрацію, відповідно 3, 4 або 5% залежно від вартості транспортного засобу. У зв'язку з тим, що тобто на сьогоднішній день така вартість складає 3%. Це для транспортних засобів, вартість яких не перевищує або дорівнює 442 тисячі 860 гривень. Це в цьому випадку сплачується 3%. Якщо вартість від 442 860 гривень, але не перевищує або дорівнює 778 360 гривень, сплачується 4%. І якщо вартість транспортного засобу більше 778 1360 гривень, то в такому випадку сплачується 5%. Зрозуміло. Тепер детальніше давайте зупинимось все ж на виокремленні процедури реєстрації, так, і, власне, експертні оцінки. Пані Аркадій, вам слово. Експертне дослідження. Дослідження, вибачте. Як же наголосив мій колега, з 14 січня вступили в дію нововведення, передбачені новим порядком реєстрації транспортного засобу, і процедура експертного дослідження була відокремлена від процедури державної реєстрації. При цьому процедура експертного дослідження на даний час є обов'язковою. Якщо раніше її можна було проходити за бажанням власника, то на даний час вона є обов'язковою. Метою експертного дослідження є визначення справжності номерних агрегатів транспортних засобів реєстраційних документів, виявлення фактів знищення, підроблення або заміни номерів вузлів та агрегатів транспортних засобів. Також дослідження включає в себе звірку інформації, внесеної до реєстраційних документів. А саме разом з дослідженням експерти перевіряють авто на відповідність конструкції, а саме встановлення додаткового газобалонного обладнання, кількість місць для сидіння визначають, чи відповідають вони внесеним в реєстраційні документи, та багато інших там параметрів. Провести дослідження можна в зручний час на даний момент. Обслуговування громадян здійснюється за допомогою електронної черги. Талони на проведення експертного дослідження можна отримати як в терміналах, розташованих
в територіальних сервісних центрах безпосередньо в день реєстрації, так і завчасно через інтернет на сайті головного сервісного центру МВС або на сайті Державного науково-дослідного експертно-криміністичного центру. Хочу наголосити, що висновок, складений з результатом дослідження, вноситься до єдиного державного реєстру і є дійсним на протязі 10 днів. Можна для зручності громадян, наші експерти розташовані в територіальних сервісних центрах, то є можливість в той же день зареєструвати своє авто. Або можна не поспішати і вибрати для себе зручний день і прийти на реєстрацію впродовж 10 днів після проведення дослідження. Процедура дослідження транспортних засобів входить до переліку платних послуг, які надаються підрозділами МВС України, і складає на даний час для автомобілів вітчизняного виробництва 264 гривні 11 копійок, і для автомобілів іноземного виробництва 328 гривень 52 копійки. У 2022 році експертами Дніпропетровського НДКЦ було виявлено 105 транспортних засобів з підробленими ідентифікаційними номерами. Тому процедура дослідження є дуже, дуже нужна покупцям, які збираються купувати своє авто, щоб не купити якесь невідповідне. А якщо говорити за тенденцію, чи більше людей так робить, власне, експертне дослідження, або що є, фіксуєте спад за останні півроку в цілому? Ну, насчет більше людей, як воно перед Новим роком, звичайно, приходить більше людей. На даний момент людей стало менше, і експерти працюють в звичайному режимі. Щодо режиму, розкажіть детальніше, адже зараз відключення, так, режимні відключення електроенергії впливають на роботу всіх органів державних, нотаріальних і так далі. Як ви працюєте? Ну так, ситуація з відключенням електрики на нас впливає також негативно на нашу роботу. Справа в тому, що прийом громадян за допомогою електронної черги, проведення дослідження ми обов'язково вносимо до Державного реєстру транспортних засобів. Для цього треба використовувати інтернет. Якщо немає електрики, то немає інтернету, ми не можемо цього зробити і вимушено затримуємо прийом громадян. Тому я прошу громадян ставитися з розумінням до цієї ситуації, бо вона така сама, як у всіх державних органів влади. А наскільки довгими можуть бути затримки? Ну, затримки на даний час ми для безперебойної подачі електрики нами закуплені генератори на сервісних центрах. Тобто електрику ми встановити ми можемо відновляти, але інтернет і саме головне зв'язок з серверами, центральними серверами, не завжди в нас доступний. Тому затримки все ж бувають. Ми зі свого боку керівництвом робиться все, щоб для громадян було все зручно. Тобто громадяни, які вже отримали талони, ми обов'язково приймаємо. Якщо ми не можемо прийняти їх в день, коли назначений прийом, ми приймаємо їх на наступний день. І наостанок, як в цілому налаштовані в праці на цей рік? Ну, налаштовані надавати зручні послуги громадянам, щоб їм було зручніше реєструвати своє авто. І ні в коєму разі не купити авто невідповідної якості, або десь було, яке було десь викрадене, або ще щось, або з прибитими номерами. Це наша головна задача і наш обов'язок. А, до речі, як часто, ну, я розумію, що не окремо такої статистики не ведеться, адже зараз чимало автівок так реєструють, перереєструють саме для військових, їх приганяють, і зазвичай їх таке придбання, таке екстрене, швидке, і не завжди волонтери встигають його перевірити. От чи користуються попитом саме такі там автівки? Позашляховики для фронту. Так, користуються на даний момент для військових, закупають волонтери позашляховики. Для авто, які закуповуються для армії, ми обслуговуємо в першу чергу, і іноді навіть без черги, скажу чесно. Поза чергою. Це прекрасно. Дякую вам, пане Юрій, і вам слово трошки про роботу під час
грубо кажучи, такого непростого для нас періоду відключення світла. Маємо всі адаптуватися, адаптуємося. Чи сервісні центри також адаптуються? Так. Дійсно, на нас також впливає відключення електрики і так далі, але керівництвом головного сервісного центру були закуплені в необхідній кількості генератори, вони вже потрапили на територію України, зараз ми їх отримуємо, встановлюємо безпосередньо в сервісних центрах, тому проблеми з відсутністю електрики будуть нами вирішені. Намагаємось всіх відвідувачів, які записуються до нас, як онлайн, так і приходять безпосередньо до сервісних центрів, отримують відповідні талони, ми всіх їх обслуговуємо майже в той самий час, на який вони отримали талони. Але на це ще має вплив повітряні тривоги. Коли звучить сигнал повітряної тривоги, то обслуговування громадян припиняється, і потім після закінчення ми відновлюємо. Бувають випадки, коли не всіх ми встигаємо обслуговувати в цей день, максимум на слідуючий день, наступного дня ми закінчуємо обслуговування таких громадян. Незалежно від того, що на той наступний день вже є відвідувачі, які отримують талони електронної черги або в терміналах для надання послуг. Тобто працюємо, гуртуємось так і працюємо все для того, щоб наблизити перемогу. Дякую вам за інформацію. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Юрій Підопригора, заступник начальника регіонального сервісного центру ГСЦ МВС Дніпропетровської області, та Аркадій Морхов, заступник директора Дніпропетровського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС. Говорили про те, що в Україні змінився алгоритм реєстрації та перереєстрації транспортних засобів. Також хочу вам нагадати, що ми до вас відкриті. Наразі на екрані ви побачите наш контактний номер телефону прес-центру, соціальні мережі. А дзвоніть нам, пишіть, пропонуйте, або ж навпаки, так, критикуйте. Ми хочемо отримати ваш будь-який зворотній зв'язок. З вами була Анна Храпунчук, телеканал «Відкритий». А зараз ми перемикаємося на національний марафон «Єдині новини».